Неймовірні, неперевершені, дивовижні, незрівнянні – саме так можна охарактеризувати вихованців студії танцю та циркового мистецтва «Грація». За їх успіхами та перемогами слідкують майже всі жителі нашої подільської громади. І не випадково, адже кожна їхня поїздка – це нова висота, нові досягнення і перемоги. І не тільки ті, за які вони отримують нагороди, це ще і кожен раз перемога над самим собою. Адже виходити на знані світові арени в такому юному віці – це і почесно, і відповідально, і, як вони зізнаються, інколи лячно. Але наші юні таланти гарно справляються з цим завданням, про що яскраво свідчать їх нагороди. За останній час вихованці студії побували на різноманітних фестивалях – в Литві, Угорщині і в Одесі. Звичайно, їх запрошують на престижні фестивалі, що й додає їм професійного зросту. Як от в Литві, наприклад, для того, щоб туди потрапити, необхідно було спочатку надіслати своє відео. З 2000 заявок відібрали 36 номерів, серед яких 6 наших. Дітям повністю оплатили всі витрати, окрім переїзду, адже в нинішніх умовах добратися літаком неможливо. Тому депутати фракції «Слуга народу» з радістю допомогли талановитим дітям, оплатили їм переїзд за свій власний рахунок. Наші діти змогли прямісінько з Подільська поїхати до Маріамполя і потім обратно. Щодо Будапешту, то сюди діти приїхали напередодні Нового року. Взяли участь в фестивалі дуже високого рівня. Уявіть собі, що тут виступали діти з циркових династій, котрі, що називається, народилися в цирку. Отож, конкурувати з ними було нелегко. Та наші зірочки змогли посісти почесне третє місце. Це такий фестиваль, де я дуже-дуже хвилювалася за своїх дітей, тому що розуміла, що зайняти якесь там місто, ну, було дуже важко, але ми взяли там бронзу за наш груповий номер. І Милявська Дар'я теж зайняла третє місце. В Будапешті вони змогли і відпочити, подорожуючи вулицями столиці, і відвідати купальню. Так як тут вони зустрічали Новий рік, то обмінювалися подарунками зі своїми друзями. На жаль, салюти, котрі не припинялися в новорічну ніч, викликали острах в наших дітей. Зрозуміло чому. Отож, мрії і надії наших дітей були відвертими і такими, як у всіх українців. Я бажала, щоб війна закінчилася, тому що від цього залежить зараз наше життя. Ми не зможемо реалізувати свої мрії, якщо не закінчиться війна. В один голос діти твердять, що поїздка до Угорщини була дуже цікавою і сподобалась всім без винятку. Тут вони отримали багато подарунків і щиру прихильність жителів Будапешту. Мені дуже сподобалося відвідати Угорщину та виступати на арені цирку. Я дуже вдячна всім організаторам за те, що вони дали нам можливість показати свої таланти та виступати на цій арені. Мені дуже подобається танці, які були з різних країн світу, там з Італії, з Іспанії, з Мексики. Ви знаєте, нам діти розповіли вже дуже багато цікавого, але я хотіла з вашої точки зору почути як тренера. Скажіть, будь ласка, що ці останні виступи були саме для вас? Адже я знаю, що ви дуже багато і кропітливо готувалися до них. Для багатьох наших дітей були дебюти, та вони отримали перші місця. Було дуже багато посмішок, дуже багато гарних емоцій, та мені як тренеру дуже приємно те, що ми можемо подарувати дітям ці емоції та ці посмішки, особливо в такий час, як зараз. Діти щиро дякують своїм тренерам за підтримку, розуміння і вміння вести за собою. Спасибо огромне моїм тренерам за те, що я їду виступати на гарант. Я дуже дякую Марині Теплій, тому що завдяки їй я побувала в Європі. Ми дякуємо нашим тренерам за те, що вони нас підготували, за те, що ми завжди кудись їздимо. Головний тренер студії «Грація» Марина Тепла пишається успіхами своїх вихованців. І не дивлячись на чималий стаж роботи, тренер притримується головного правила. І якщо в тебе є працьовитість, ти зможеш досягти високих цілей. І дійсно, тут наскільки працьовиті діти, що тренуються навіть по 10 годин на добу. І хоча це зовсім нелегко, але вони впевнено йдуть обраним шляхом. В цьому їх підтримують, звичайно, їх батьки та тренери. Що стосується Одеського фестивалю, то в ньому взяли участь 63 учасники студії «Грація». Навіть найменші змогли показати себе з найкращої сторони. Загалом вони отримали найвищу нагороду фестивалю – гран-прі. І багато хто з дітей отримали спеціальні призи. Вони всі для вас свої, і свої власні, і ті, з якими ви працюєте. Що ви їм бажаєте?
Я їм бажаю просто залишатися такими ж хорошими людьми, і щоб в них було здоров'я, це насамперед, і щастя в майбутньому. І неважливо, який шлях вони виберуть, чи то спортивний, чи може якийсь другий напрямок. Ми приєднуємось до побажань тренера і бажаємо цим талановитим та безмежно працьовитим дітям студії «Грація» і надалі творчо розвиватись і сміливо підкорювати всі найвідоміші арени Європи. А ми, ваші прихильники, з цікавістю і любов'ю будемо слідкувати за вами і радіти разом з вами новим успіхам і перемогам. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.